Волонтерка з Харкова Олена Вовк готує виставку в Тернопільській бібліотеці. Частину гільз та ящиків від снарядів вона розмалювала сама. Це гільзи 122-го калібру. От якраз малювала, бо це в тренді калуш і патрон, відомий на всю Україну. Також гільза присвячена ЗСУ. Є дві гільзи, це також 122-й калібр. Це наші харківські пам'ятники Незалежності і пам'ятник Шевченка. Олена за освітою художниця. Також вона майстриня художнього тату. Каже, снаряди почала розмальовувати в 2014 році. Ми шукали ідеї, як допомагати хлопцям, як зацікавити людей цивільних. І коли от почали хлопці привозити нам ці гільзи для музею, ми з художниками вирішили їх розмальовувати для того, щоб таким чином збирати кошти. Також серед експонатів – шолом бійчині Яни Червоної, подруги Олени Вовк. Жінка каже, знає її з 2014 року. Вони разом були на автомайдані та відвозили допомогу військовим на Донеччину та Луганщину. Потім Яна вирішила підписати контракт, тому що розуміє, от як їй це вона, її відчуття, що там вона може більше, бо Яна вона така була дуже радикальна, дуже смілива, дуже різка, але повністю вся була для того, щоб наблизити Україну до перемоги. Яна мала позивний «Відьма». У пам'ять про подругу Олена Вовк знялася в кліпі, присвяченому бійчині «Очі відьми». Уночі осінній вияв вітер, на болоті сич старий кричить, а вранці на покуси вибігає боса. За кілька днів після початку повномасштабної війни Олена допомогла евакуювати з небезпечних районів Харкова родини загиблих військових. Ми майже за три дні, я своїми підопічними, ми вивезли всі родини, бо це або мами, або дружини з дітками маленькими. І дуже багатьох мам шукали, бо вони пропали з зв'язку, вони десь були в підвалах, і в нас є чати закриті родин загиблих, і там пишуть, де наша мама Галя, я дзвоню військовим, кажу, там її адреса, будь ласка, хто там поруч з військових, заїдьте в підвали, пошукайте там, чи в метро, чи може в якійсь школі. Окрім того, від початку війни жінка допомогла вивезти за кордон понад 1000 дітей. Раніше я відчувала підтримку хлопців, чоловіків, бо з потяга там такі чемодани, сумки, а тут самі дітки. І ми з ними це тягаємо, перетягуємо все. Дуже багато тих ситуацій, коли дітки залишилися самі, і вони справляються, вони тягнуть, вони перетягують, ми це складаємо. І я кажу, Боже, ви за 1-2 дні ви стали всі дорослими. Одна із сімей, якій допомогла Олена, загиблого військового Назара Мілік-Гулиєва. Його вдову Галину Шупер із трьома дітьми хотіли виселити з квартири, яку вони орендували. Завдяки аукціону розмальований гільз жінка змогла викупити житло. Зараз, коли в мене сталося, трапилося горе, коли мій чоловік загинув, Оленка мені дуже сильно допомогла. Вона мене підтримувала і допомагала нам організовувати виставку. Зараз Олена живе в Харкові, проте завдяки волонтерській роботі їздить різними містами України. Її син у Тернополі, а чоловік на фронті. Жінка каже, вірить, що скоро уся її сім'я збереться разом у рідному місті. Я вірю, я кожної хвилини вірю, і коли спілкуюся з людьми, які кажуть, це надовго, це дуже буде складно. У мене всередині, що це от ми наскільки це швидко звільнимо нашу територію, да, це дуже важко, але перемога наша, в цьому немає сумнівів. Діана Качуровська, Оксана Галіяш, новини на Суспільному, Тернопіль.